знову небо потемніло, і чути десь чужинця крик. Він хоче душу нашу й тіло за той оманливий ярлик. Орда зі сходу наступає, сіє розруху, сльози, смерть. Баскаки круками літають, їх лиш одне зупинить – меч. Бо краще вмерти гордим левом, ніж жити шолудивим псом, літати краще вітром в небі, ніж під ногами будь піском. Отож скоріш гостримо зброю! Між воїнів кидаємо клич. Дружини княжі, всі до бою! Країно, нам наснаги зич! І станем доборні пліч-опліч, і люту січу розпочнем, хай з нами буде Божа поміч. Орду розіб'єм й проженем! Рузіна в'ється українською землею, втрати та гори громадянської війни несуть з собою московити, мов пустелю, палає Миргород, Пирятин і Лубни. Та встояв Конотоп в нерівнім бою і зупинив багато тисяч сарани. Наш друже Гуляницький, ми з тобою, нехай бояться кров козацьку вороги. Вже 70-й день ми у облозі, брате, і скипку хліба ділимо на двох. Гарматні постріли не дозволяють спати, що буде дальше, знає тільки Бог. Поспів Виговський дзвонством козацьким, почув Всевишній наші молитви. Мов грів із неба ясного зненацька, ми ринулись у бій, наче орли. Блистить яскраво шаблею на сонці, звитягай міць козацької душі. Не буде ката в рідній сторононці, ненависть згине з української землі. І ще не стих в моєму серці бій. З останніх сил тримаєм оборону. Зі мною автомат, соратник мій, що ворога вистрілює до скону. А як навколо зацвіла весна? Шкода, я цвіту білого не бачу. Вогонь пекельний, дим в очах, війна. Вже командир кричить у бій козаче. Наш славний ватажок УПА Еней навчив, як друзям прикривати спину. Він бачив зблизька тисячу смертей, у полі бою, знаю, не покине. Почуйте голос вільний, не рабів, для вас він буде завжди невідомий. Червоних лижете зади божків, чекає кара з неба, як Содому. НКВСники чумою пруть Горбівський ліс, немов стіна за нами. Вони свинець наш зараз проковтнуть до бою з москалівськими скотами. Знову місяць блукає зоряним небом. Та скільки ще буде в полоні Україна? Синів ще скільки поховають матері? Орда, навіжені царі, війна, руїна, нам нині знов гризуть кордони, мов щурі. Підносить зброю цвіт українського народу, і перековані орала на мечі. Лиш мертвий раб не мріє про свободу, йому й до раю вже ніхто не дасть ключі. Нас все життя провадив вовк в овечій шкурі, та ненаситно пожирав серця людей. Довгі віки минали, сірі та похмурі, нам небо більше не всміхалось до очей. А врешті нація воскресла і ожила, з'явились ліки від московської чуми. Наші вояки кров'ю землю окропили, щоб ми позбулися кацапської тюрми. Воюємо, бо нам назад шляхи закриті, тож як не ми, підемо в бій за рідний край. Та віримо, що дочекаємо тої миті, і гордо крикнемо: москалю, прощавай! Ти мені пробач, незнайомий мій брат,
треба. Синє небо і жовте коло селанів. А насправді ми просто тікаємо від себе. Ти про це нагадав нам з далеких тих днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант.